Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Тотус Трактор. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні до нас приїхала чергова партія. 7 одиниць міні-тракторців японських. Зараз детальніше розповім за кожного. На кожний тракторець ми прикріпимо свою ґрунтофрезу. Будуть різні розміри. На який тракторець, яка ґрунтофреза. Всі вони оригінальні, також будуть опорні колеса на деяких установлені. Дивіться далі. Ну, це наш перший тракторець. Kubota X20, дуже популярна модель. Потужність 20 кінських сил, 4-циліндрова. В чудовому стані. Передня резина у нас фірми Bridgestone. Має розмір 6х14. Задня резина теж фірми Bridgestone. Розмір її 9,5х22. Коштувати буде дана модель 6500 умовних одиниць. Наступна у нас буде Kubota GL23, теж дуже чудовий трактор, потужний, має гідропідсилювач керма, реверс, 23 кінські сили, в чудовому стані, передня резина у нас Falcon 6х14 розмір, задня у нас теж фірми Falcon 9,5х24, трьохточкова навісочка, боковий гідроциліндр. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде 7900 умовних одиниць. Далі у нас йде Hinamoto CX19. Такий малесенький, але дуже потужний трактор. Каркас безпеки, козирьочок, передня резина у нас БКТ, розмір 6х12, задня резина Bridgestone, 8,3х20, механічна коробка передач, трьохточкова навісочка, візуально стан чудовий. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде 5800 умовних одиниць. Наступний тракторець у нас Yanmar IF-222, такий з дашечком, має 22 кінські сили, трьохциліндровий, реверс, гідропідсилювач керма, резина Bridgestone, передня розмір 6х12, задня теж Bridgestone, розмір 8,3х24, ось в такому стані, є малесенький незначний по твердості, теж, до речі, дуже популярна модель серед шанувальників. І на сьогодні у нас маленький тракторець Hinamoto CX14, двоточковою навісочкою, передня резина Bridgestone, має розмір 5х12, задня резина теж фірми Bridgestone, розмір 8х16, є боковий гідроциліндр на двохточці, блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде 4800 умовних одиниць. Далі маємо Yanmar F-155, 15 кінських сил потужність, трьохциліндровий, механічна коробка передач, візуальний стан чудовий, колеса будемо міняти. Ось такий маємо. Є боковий циліндр, двоточкова навісочка, коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде 4500 умовних одиниць. Ну і останній тракторець у нас на сьогодні – Kubota KL27 з кабіною. Потужний трактор, 27 кінських сил, гідропідсилювач керма, передня резина у нас фірми Bridgestone, розмір 7х16, задня резина теж фірми Bridgestone, розмір 12,4х24. Візуально стан чудовий, нема потертостей. Реверс. Напіввідравлічна коробка передач, кондиціонер. Давайте подивимося всередині. Ось такий чудовий тракторець.
В комплекті з ґрунтофрезою буде коштувати 13 400 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, які ми отримали сьогодні, не гайте часу, телефонуйте на номери компанії та питайте в менеджера на наявність. Також, друзі, переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Та приїжджайте на наші майданчики у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Tractor.